Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає з нами. Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаю, добрий вечір вам. Вітаю, пане Юрію, радий бачити. Що ми маємо цього тижня? Є повідомлення про те, що Україна звільнила на Харківщині 551 населений пункт, 88 на Херсонщині. Цього тижня звільняли населені пункти Луганщини, Донеччини. Втім, міністр оборони Олексій Резніков заявив, що темпи контрнаступу спадають через дощі, через погодні умови. Зрештою, очільник ГУРу Кирило Буданов теж сказав про те, що в принципі різкий наступ буде призупинятись. Втім, ми це до наступного року відкладемо, тим паче буде більше зброї. Чи такі темпи знизились, чи вони ще можуть піти вгору? Ну, ви знаєте, то об'єктивно я завжди говорив, що не може бути наступ такий поступовий, такий, що нарощується. І, відповідно, темпи завжди вони будуть то нарощуватися, то зменшуватися. Відповідно до кожної конкретної ситуації, яку ми маємо перед собою. І, власне, тому ми говоримо про те, що на Луганському, можна вже казати, не так Харківському, як Луганському напрямку, в нас ще відчувається певне просування. На півдні внаслідок серйозних перешкод, які складаються як з факторів противника, тому що там до 30 батальйонних тактичних груп і приблизно, це означає від 15 до 20 тисяч російських військ, власне, нічого не помінялося, як воно і було. А фактор природи чи дії, я б не ставив його на таке передове місце з урахуванням того, що ми все ж таки живемо в 21 столітті, і керований снаряд, він слабо залежить від можливостей або примх природи на сьогоднішній день. Так само, як і Хаймерси. Хоча можна припустити, що вони трошки залежать від аеророзвідки, але є космічна і так далі, і тому подібне. Тобто фактор можна включати, але наскільки він об'єктивний і наскільки він суттєвий, це вже можна сперечатися щодо цього. Отже, ми говоримо про те, що термін наступ сповільнюється. Так, і ми, здається, навіть в цій студії з вами обговорювали, що це абсолютно можливо і це допустимо на війні. Тому що, знаєте, в наступі що найголовніше? Вчасно зупинитися. Як ми спостерігали у кінці лютого, на початку березня, противник рвонув, так би мовити, у Київському, Чернігівському і Сумському напрямку. А що з ним здалося через місяць? Він тікав, накиваючи пітами, тому що одна справа – просунутися на територію, зовсім інша справа – втримати цю територію. І я не пам'ятаю, ми говорили з вами чи ні, я тоді казав, що в нас буде минулого разу приблизно 3, можливо, 2 тижні перед тим, як противник почне посилюватися так званими мобіками. І знаєте, можна скільки завгодно говорити про те, наскільки вони слабі, наскільки не мотивовані, не підготовлені, але ключове слово «вони є». Підрозділи сформовані, підрозділи можуть бути застосовані у бойових діях. Можна багато сперечатися про їх, знов-таки, боєздатність, про забезпеченість, але вони є, і для того, щоб їх нейтралізувати, або, як сказати, переробити на добрива, потрібні певні ресурси. І ці ресурси мають відповідати задачам, які ставляться перед військами. Тобто ми фізично маємо мати ті ресурси. І з цим, власне, пов'язано і те, що темпи наступу об'єктивно, підкреслюю, об'єктивно уповільнюються. Тому що одна справа – воювати, наприклад, на дільниці фронту умовно 10 кілометрів, маючи перед собою 1-2 батальйони тактичні групи. І зовсім інша справа, коли ти прориваєш лінію фронту, маючи перед собою 3-4 батальйони тактичні групи. Тобто щільність військ противника просто об'єктивно більша. І прорвати їх важче. Тому ми відпрацьовуємо наш звичний вже алгоритм, наносимо удари по командним центрам, по місцям зосередження особового складу, по сховищам боєприпасів, пального і інших матеріальних засобів. Перелік цих цілей настільки великий, що ми можемо, знаєте, просто зупинитися і просто наносити удар, постійно переробляючи і знищуючи, знешкоджуючи ті об'єкти протягом місяців і місяців. Той самий Буданов теж казав, арестовуючи, як до нього не ставляться, теж повторив, що Херсон підсилили, власне, мобіки, як ви й казали.
декілька тисяч перекинули. Це означає, що ми просто будемо далі застосовувати ту саму нашу схему. Тобто ми поступово знищуємо центри прийняття рішення, логіку, і тоді, коли потрібно, ми будемо. Абсолютно, абсолютно. Треба розуміти, я, здається, так само ми вже з вами говорили про це. Хочу нагадати, що коли питали, як буде розвиватися ситуація на Херсонщині, я говорив про задачу мінімум і задачу максимум. Задача мінімум зводиться до того, що ми противника блокуємо і не даємо йому можливості активно використовувати наявні сили та засоби. Уявіть собі, що можуть наробити 20 тисяч військ, якщо вони не заблоковані, знаходяться на якомусь іншому напрямку. Це в нашій війні досить потужний аргумент. А тут ці 20 тисяч військ займаються задачею невідповідною їхній кількості і якості, а саме втримання клаптика землі і втримання позицій у населеному пункті. Чи це є вигідно для України? Так, безумовно, тому що ми розуміємо, що внаслідок руйнування логістичних комунікацій, маршрутів забезпечення, можливості по перевезенню і забезпеченню підводу резервів, перевезенню боєприпасів, озброєння, матеріальних засобів противника дуже-дуже обмежені і настільки невеликі, що вони не дозволяють йому навіть планувати якісь наступальні операції. Тому задача їхня буде така, що просто втримувати ті позиції, наскільки вони можуть це втримувати, і не більше того. Тому ми говоримо про розпорошення сил противника і блокування їх на правому березі. Ну а задача максимум, про яку ми говорили, і вона не відмінена, це звільнення нашої території і вихід на берег Дніпра без подальшого форсування Дніпра, тому що на сьогоднішній момент це є недоцільним, виходячи з наявних ресурсів, які мають вже українські сили оборони. Ну, але будемо надіятися, що Кирило Богданов правий, і дійсно 23-го року ми будемо мати ці сили, які зможуть нам допомогти. Ну, це залежить від того, як активно буде проходити мобілізація, яка в нас зараз іде в Україні, наскільки активно ми будемо поповнювати наші підрозділи, які вже воюють, і наскільки активно будуть створюватися нові військові частини. А як ми зараз поповнюємо? Ну, зараз йде два напрямки поповнення цих підрозділів, вірніше, комплексу, два напрямки робіт по мобілізації. Перший йде поповнення персоналом, який має певні навички або донавчається, маючи початкові знання з військової справи. Вони переходять потім вже до бойових підрозділів, а ті, що не мають зовсім ніякого бойового досвіду, вони йдуть у навчальні центри і там опановують від самого початку вже військову науку, солдатську військову науку на сьогоднішній день. Саме з цим пов'язано те, що ми маємо повідомлення про вручення повісток, уточнення даних, тому що треба розуміти, що нас чекають досить нелегкі часи, адже, повертаючись до того, що я сказав, можна говорити про кількість, якість і мотивованість так званих мобіків, але вони є, і вони об'єктивно становлять загрозу. Плюс, на додаток до всього, хто знає, як розвернуться події на нашому північному напрямку, тому що той комплекс заходів, який ми відслідковуємо на сьогоднішній день, свідчить про одне, що йде планомірна підготовка для можливого вторгнення з півночі. Тобто Білорусь? Білорусь. Цього тижня ми маємо приблизно 70 тисяч добрих мертвих росіян, ну, цифри можуть бути різні, але приблизно десь так. Поясніть просто так мені, от яка це армія світу могла би бути? 70 тисяч. В кого приблизно от така? Ну, білоруська армія 65 тисяч. Тобто повністю знищена вся білоруська армія, а з урахуванням так званих санітарних втрат, якщо ми візьмемо їх приблизно, то це вже армія подібна до польської, наприклад, армії, і за 150 тисяч приблизно. 70 тисяч – це повністю ліквідовані. Я так розумію, що якщо говорити про поранених, це приблизно ми це множимо на 3. Поранені, зниклі безвісті, взяті в полон – це все так звані втрати. Є втрати поворотні і безповоротні. Якщо ми говоримо загалом про втрати, ну, це, власне, ну, за самими такими скромними підрахунками, це буде десь 120-150 тисяч.
Пане Сергію, ми вже неодноразово говорили про ядерний удар. Це вже тема, яку кожного тижня піднімають, але цього тижня в Росії були ядерні навчання «Гром». Що таке ядерні навчання? Мені просто цікаво. Ядерні навчання мають на своїй меті відпрацювати алгоритми застосування ядерної зброї у разі, як вони кажуть, застосування такої ядерної зброї противником або нанесення превентивного удару. І ядерні навчання мають на своїй меті відпрацювати взаємодію між різними компонентами стратегічних ядерних сил для здійснення такого удару. Причому, я підкреслюю, йдеться не про тестування самих ядерних боєприпасів, а саме про застосування сил та засобів доставки таких боєприпасів. Зрозуміло. І як вдало провели навчання росіяни? За документами дуже вдало. Вони як показали, і все за документами? Вони показали найвищу ефективність, спроможність виконати бойові завдання, отримали найвищі оцінки і так далі, тому подібне. Ну, то, що можна прочитати в їхньому. От на таких діях постійного шантажу ядерного США прискорили поставки ядерних бомб Б-61-12 в Європу на бази НАТО. Що це за бомби, якщо можна пояснити? Чесно скажу, що таке конкретно ця бомба, я поняття не маю. От, вибачте, не знаю. Але сам жест, що Сполучені Штати демонстративно оголосили і приступили до посилення свого ядерного потенціалу в Європі, свідчить про те, як серйозно Сполучені Штати відносяться до загрози Російської Федерації. Адже ми, знаєте, можемо говорити багато про можливість, неможливість, доцільність, недоцільність застосування, але ми ніколи не можемо врахувати такий людський фактор, як збіг обставин, за якими щось десь, не дай Боже, спрацює. Це дуже мала ймовірність, але ядерна зброя може бути застосована. Або навіть, якщо ми не говоримо про застосування, то можуть бути відслідковані певні процеси, певні алгоритми, які свідчимуть про те, що ядерна зброя готується до застосування. Американці та цивілізований світ вже задекларував і висловив тверде рішення. Вони не будуть чекати застосування, превентивний удар буде нанесений заздалегідь. А у разі застосування, не дай Боже, і це стосується не тільки ядерної зброї, тактичної чи стратегічної, це стосується також і аварії на якомусь з ядерних об'єктів, яке може призвести до витоку радіації або витоку інших факторів ядерної загрози, удар буде нанесений по чітко визначеним об'єктам. Перелік цих чітко визначених об'єктів був переданий Сполученими Штатами до відповідного військово-політичного керівництва в Росії з дуже чітким, з чіткими гарантіями, що це буде виконано. Це такий, ця історія з постачанням США на бази НАТО в Європу ядерної зброї, це дуже так чітко в меседж оцей входить дій Америки, зокрема. От пригадуєте, як Путін казав, що хто обзивається, так сам називається. В нас в офісі головний редактор дуже вірно підмітив, що от так воно і відбувається. От хто, вони нас фашистами називали, так, а самі будують фашистську країну. Вони говорять, що в нас якась ядерна бомба, маєте ядерну бомбу. Вони говорили про розширення НАТО. Прошу дуже, мають розширення НАТО. Просто прекрасно все збігається. І хотів вас запитати про цю, як на мене, геть клоунську подію. Воно виглядає дуже смішно, коли Шойгу видзвонює і розповідає міністрам оборони там Індії, десь в Європі про застосування грязної бомби. Якщо можна коротко, що це таке і як ви охарактеризуєте швидше поведінку Шойгу і Путіна, який теж про це говорить? Ну, ви знаєте, я вже чесно вам скажу, я втомився вже пояснювати це, цю маячню, відверту маячню. І мене трошки дивує, тому що я завжди, чесно скажу, з повагою відносився до майстерності пропагандистів і вміння міг ліпити якісь фейки, професійно ліпити фейки. Але тут, знаєте, вже ми спостерігаємо певну кризу жанру. Ну, це як історія з розп'ятим хлопчиком приблизно. Абсолютно. Це щось подібне до цієї історії з розп'ятим хлопчиком і так далі, тому подібне, тому що це не має жодного сенсу.
Це навіть технічно важко уявити, як це можна зробити в сучасних умовах. Звідки можна дістати якісь відпрацьовані елементи чогось ядерного, які не контролюються. Людство протягом останніх 60 років, з початку ядерної ери, відпрацювало, розробило і імплементувало досить потужний і ефективний механізм спостереження і моніторингу за всіма ядерними об'єктами. Тому припустити, наприклад, що десь хтось щось вкрав, десь хтось щось кудись поставив, неконтрольовано практично неможливо. Практично неможливо. Плюс ви ж розумієте, що країни, які використовують ядерні елементи, неважливо, чи це військові, чи це цивільні, вони по всій території обладнані спеціальними датчиками контролю радіації та іншими засобами спостереження. Таких датчиків є сотні і сотні по країнам, в яких є ядерні об'єкти. І тому люба зміна, аномальна зміна радіації в бік підвищення викликає миттєву реакцію і впровадження відповідного алгоритму протидії або упередження дій. Тому говорити про те, що десь можливо, в принципі, створити таку брудну бомбу, і тим більше транспортувати її десь, тим більше встановити на щось, і з цього щось запустити кудись, ну, це просто смішно. Крім того, знаєте, от мене що здивувало, відсутність будь-якого здорового глузду в сенсі того, що вони кажуть, буде запущено з ракети, яка нагадує «Іскандер», і вибухне над територією Чорнобильської зони. Добре, а навіщо? Для чого? Який в цьому сенс? Докладати таку катастрофічну силу вселенну зусиль для того, щоб що? Щоб воно просто вибухнуло? Всі ж прекрасно розуміють, що Україна цього зробити не може. Росія відхрещується, намагаючись переконати, що це саме Україна саме буде це робити. Ну, завжди при любій дії у людській цивілізації виникає питання, навіщо? Для того, щоб звинуватити Росію у якихось там ядерних злочинах, ну, то Росія вже чинить ядерні злочини і не один. Йшлося про окупацію і захоплення Чорнобильської атомної станції. Запорізької АЕС. І Запорізької атомної станції. Не треба забувати, що на території України знаходяться ще ядерні об'єкти. І якщо ми говоримо про посилення якоїсь агресивної риторики або агресивних дій, треба розуміти, що і Південно-Українська атомна станція попадає в зону відповідальності, власне, ну, не то, що відповідальності, а в зону ураження. В принципі, будь-який об'єкт на території України, пов'язаний з ядерною енергетикою або з ядерним, вибачте, бізнесом, він стає потенційною ціллю. То до чого тут ще створювати собі складнощі, імітуючи процес створення якоїсь брудної бомби, яка, в принципі, не є рівнем, не є державного рівня зброї. Це завжди розглядалося теоретично, підкреслюю, як зброя терористів, але, вибачте, крім фільмів голівудських, ми ніде не бачили спроб застосування такої ядерної зброї, такого типу ядерної зброї. Мені здається, що історія з ядерною цією брудною бомбою єдиний зміст, що просто говорити, щоб тема ядерних ударів, ядерної зброї не зникала, щоб, мовляв, шантажувати от Захід цим козиром, який Путін намагається витягувати. Ви знаєте, так, і от тут якраз от можна говорити про віртуозність російської пропаганди, адже ключова не та тема, що говорить про те, що Україна застосує брудну або грязну бомбу, а ключова тема полягає в тому, що слово «ядерне» виноситься на перші шпальти новин. А далі вже можна з цим крутити, як циган сонцем, що завгодно. Наголошуючи під тими чи іншими кутами, розповсюджуючи інформацію серед людей, які, ну, трошки неадекватно сприймають цю інформацію, цю ситуацію, і розкручуючи істерію. А істерія, вона може бути розкручена саме там, де відсутні причинно-наслідкові зв'язки або взагалі поняття здорового глузду. На жаль, це стосується не тільки російського населення, яке проживає на тій території. Багато людей досить серйозно сприймають цю загрозу, які з тих людей, що населяють і Європу, ну і
досить далеке зарубіжжя для нас. І, в принципі, розуміючи, з повною відповідальністю, усвідомлюючи загрозу взагалі можливості ядерного інцидента, повністю відмовитися від і відмахнутися від нього неможливо. І саме тому американці проводять такі певні демонстраційні заходи для того, щоб упередити і продемонструвати свою рішучість у готовності присікти дії, пов'язані з ядерною зброєю або з ядерними об'єктами. Я щойно так подумав, що крім брудної бомби, цього тижня був теж якась абсолютно нісенітниця ціль нібито спецоперації, насправді повномасштабної війни, і це всі прекрасно розуміють. Це десатанізація України. Це дурість чиновника чи це ще один прийом пропаганди? Ви знаєте, тут навіть не про прийом пропаганди. Треба розуміти, і я це давно для себе відкрив, ситуацію, за якої російське керівництво, то, що сидить в Кремлі, це якась пошесть. Це не тільки останнім часом, це історична традиція, я б сказав, створює якусь паралельну реальність. І найстрашніше, що вони абсолютно щиро вірять, що така паралельна реальність існує. І в цій паралельній реальності в них існує українські сатаністи, колективний захід, рептилоїди і решта все. Тому до цього треба відноситися дуже серйозно. Чому? Тому що така паралельна реальність у вигляді російського виконання полягає в тому, що вони, вірячи в цю абсолютну дурість, вони намагаються створити її. А в перекладі на людську мову створення паралельної реальності завжди пов'язано з жертвами і загибелю невинних людей, руйнуванням економіки, руйнуванням навколишнього середовища і знищення взагалі людського життя. Ось чому справа. Тому можна, звісно, сміятися з окремих цих висловів про сатанізм, про сектантство, там, про нетрадиційні сексуальні меншини і так далі, і тому подібне. Але це вже досить серйозно. І це один з елементів як пропаганди, ну і так сказати, паралельної об'єктивної реальності, створеної у свідомості досить великої кількості населення Російської Федерації. Гаразд. Штати, Росія, перепрошую, погрожує Штатам збивати комерційні супутники. Штати будуть на це відповідати заявами або збиттям супутників? Ну, по-перше, для того, щоб збити комерційний супутник, треба мати відповідні засоби для знищення таких комерційних супутників. А я щось не пам'ятаю, щоб Росія створювала якийсь вид космічної зброї, тому що навіть під час Холодної війни, коли була така епоха зоряних війн при президенті Рейгані, це на початку 80-х років, я не пам'ятаю, щоб Росія навіть розглядала це таке питання щодо створення якогось типу зброї, який був спроможний збивати ці супутники. Ну і треба розуміти, що навіть баланс сил, ну явно не на користь Російської Федерації, вони прекрасно усвідомлюють, я маю надію, центри прийняття рішення прекрасно усвідомлюють ситуацію, за якої при першій же атаці на якісь супутники, які належать до цивілізованого світу, відповідь буде однозначно, тому що ви ж розумієте, що знищення хоча б одного супутника – це вже означає порушення дуже багатьох сфер нашого життя. Багатьох сфер. І відповідь на це буде досить серйозно. Аж до того, я маю таке переконання, що одночасно всі модулі управління російських супутників можуть відключитися, і вони почнуть сипатися на землю як горох. Маємо також нібито хороші новини зі Штатів, на це натякнув Андрій Єрмак. І в пості Твіттері він зобразив статую «Свободу». Що це за хороші новини можуть бути? Ви знаєте, дуже важко сказати. Дуже важко сказати, тому що кращі новини, ніж ми отримаємо із Сполучених Штатів, навіть важко уявити. Йдеться про одностайну підтримку американського суспільства, збройної боротьби України. Попри те, що там є лунають голоси, що будуть переглядатися взаємовідносини, надання коштів або контроль над тими коштами з боку Сполучених Штатів, все одно ми розуміємо і усвідомлюємо те, що
незважаючи на такі колізії або відхилення від загальної лінії, обидві партії, і республіканська, і демократична, одностайні в своєму рішенні щодо надання допомоги. І знаєте, чому і та, ми можемо згадати вже історичні постаті сенатора Маккейна, який був республіканцем, mm-hmm. який підтримував, і президента Обами, який був демократом, і він не дуже сильно опікувався або намагався надати якусь допомогу Україні. Тому зараз ситуація помінялася, і ми маємо такий стан речей, коли одностайна підтримка і на підтримку України виділено вже за ці 8 місяців, повірте, не один оборонний бюджет України більш спокійних часів. Іспанія нам передасть Hawk, а можливо навіть передала, це ЗРК. Що це, навіщо нам, якщо в нас будуть і Айрес, і Насамс? Ви знаєте, в чому справа? Ви самі відповіли на питання, будуть колись. А для того, щоб створити... Тобто ще їх немає? Їх немає. Є одна система Айріс і дві системи Насамс. А, ні-ні, я мав на увазі проховки. Чи вони вже у нас, чи ще ні? Проховки я вам не можу сказати, але, знаєте, є вже така традиція, якщо про них вже згадали в такому досить позитивному тоні, то є велике припущення, що вони вже у нас десь є. Наскільки нам ці системи помічні будуть? Ви розумієте, ми зараз... Ну, давайте чесно казати, досить вправно воюємо з повітряними цілями, використовуючи старі радянські системи, які у більшості своєї для застосування проти таких цілей не були призначені. Вони не розроблялися для цього. Угу. І то ми відпрацьовуємо певні алгоритми. Для нас на сьогоднішній день стоїть питання забезпечення і посилення, і ущільнення нашої протиповітряної оборони для того, щоб відсоток збитих цілей збільшувався. За рахунок чого? Немає ніякого значення. Все, що нам можуть передати, має бути передано і застосовано Збройними силами України на сьогоднішній момент для того, щоб максимально убезпечити наші об'єкти від нанесення удару. Це виключно складна задача. І я не знаю, яка кількість тих самих хоуків, яка кількість інших видів зброї має бути нам поставлено для того, щоб ми говорили про більш-менш серйозний захист нашого повітряного простору. Тому що Україна, ну, об'єктивно велика країна. Це не Ізраїль, який можна, в принципі, перекрити. І то Ізраїль не перекривається повністю своїми засобами протиповітряної оборони. А що вже говорити про Україну? Коли територія громадна, кількість важливих об'єктів велика. І залізний купол тут не історія, щоб захистити. Залізний купол – це взагалі річ абсолютно іншого порядку. І залізний купол, він, ну, в наших умовах, я продовжую мати таке переконання, він, звісно, може бути використаний, звісно. Але співвідношення того, скільки ми маємо за це заплатити, з ефективністю цього залізного купола вони не співставили. Угу. Тому що противник проти нас використовує масовані залпи систем залпового вогню. Масовані. А залізний купол, він працює проти баражуючих боєприпасів або боєприпасів систем залпового вогня, що летять поодинці, з можливістю відслідкувати траєкторію, прицілитись і вдарити. Ну, самий простий розрахунок – дві установки «Град» мають 80 направляючих. Боєкомплект залізного купола – 60 ракет. Навіть якщо ті всі 60 ракет попадуть у всі 60 ракет, які випущені, 20 ракет все одно пролетять. Чи маємо ми покладатися на таку систему? Угу. Ну, навряд чи. Ми маємо шукати нові шляхи? Абсолютно. Тому що, скажу ще раз, що такої війни світ не бачив з кінця Другої світової. Те, що ми зараз переживаємо, є абсолютно нова сторінка. І я, наприклад, дуже обережний, роблячи якісь порівняння із часами тої Другої світової війни або іншими військовими конфліктами, які вже сталися за наше з вами життя. Тому що цей конфлікт не схожий ні на що. А що його найбільше відрізняє, на ваш погляд? По-перше, за історію людської цивілізації не було такого довготривалого впливу повітряних засобів на територію іншої держави. Ми 8 місяців знаходимося під постійними обстрілами крилатими ракетами. Це, звісно, не йде ні в яке порівняння з так званими ковровими бомбометаннями союзників у Другій світовій війні. Там з 43-го по 45-й рік Німеччина перетворювалася на
лунний, вибачте, місячний ландшафт. Знищилася вся інфраструктура, знищувалися підприємства і так далі. І то Німеччина продовжувала існувати. Тут же ми маємо точкові удари, які дуже важко передбачити, які дуже важко відбити. Ну, зараз вже легше. Тут ми маємо широкий спектр сил і вогневих засобів, які застосовуються. Але загалом можна сказати, що такої війни світ не бачив ще. Світ не бачив такого застосування піхоти і інших засобів ураження, коли, наприклад, 80% завдань бойового ураження здійснюється артилерією або системами залпового вогню. Угу. Якщо брати втрати, аналіз втрат по різним типам зброї, тобто від чого отримано було поранено, від чого загинула людина, можна здивуватися, що відсоток поранення або загибелі від стрілецької зброї є таким низьким. Здається, менше 10%. Це абсолютно нова війна. Це застосування, наприклад, дронів як засобу ураження навіть не порівняно частіше, аніж це сталося в першій сторінці подібної війни, тобто, коли ми кажемо про вірмено-азербайджанський конфлікт. Там дрони використовувалися, по-перше, дуже короткий період часу. Вони відіграли свою роль і, скажімо, спектр застосування дронів був не настільки широким, як ми маємо зараз. Ну і не така різновидність дронів. І не така різновидність дронів. Плюс ми говоримо про таке, що країна, яка не має свого флоту, в принципі, маючи там окремі плавзасоби, які, ну, які навіть ми не називаємо флотом, а називаємо військово-морськими силами, знищила флагманський корабель противника у морі, не маючи ніякої фізичної присутності у цьому морі. Країна, яка не має плавзасобів, надійно прикриває свої комунікації від фізичного впливу кораблів на ці комунікації. Так, звісно, ми не можемо перекрити повітряний простір і забезпечити безпеку проходу цивільних суден, тому що по ним може бути нанесений ракетний удар російськими кораблями, які знаходяться поза межами досяжності наших ракетних комплексів. Але те, що російські кораблі вже забули дорогу у західну акваторію Чорного моря, це є вже довершений факт. І те, що вони допустили так звану зернову угоду, свідчить не про їхнє волевиявлення і жести доброї волі, або бажання це зробити, а це є наслідком наполегливої роботи наших військово-морських сил. Ми вперше говоримо про ситуацію, коли війська менше за чисельністю, які фізично мають меншу кількість бойових броньованих машин, артилерії, здійснюють широкомасштабні наступальні акції, а війська, які мають абсолютну перевагу на полі бою в рази, кілька місяців б'ються об оборонні позиції супротивника. Як, наприклад, Бахмут зараз. Щоб закінчити тему озброєння, яке до нас постачає Захід, за що дуже дякуємо їм, Німеччина нам буде передавати панцергаубіце, чергову партію, і Марс-2. Я хочу лише уточнити. Марс-2 – це такий аналог Хаймарса на гусениці? Так. Це аналог, взагалі, модифікація М270, тобто гусеничної установки. Вона дає більше преференцій щодо використання. Він має трошки інший спектр застосування, більше можливості для застосування більш далекобійних ракет, ну, виходячи з носія, тобто з платформи, з якої здійснюється запуск. Але це, в принципі, є той самий Хаймарс на іншому виді ходу. Дальність приблизно також до 80 кілометрів. Це таке ж саме, просто, якщо ще раз підкреслювати, застосування більш далекобійних систем, ну, застосування їх з гусеничного ходу, воно все ж таки дає більшу стабільність. Хоча є інші обмеження, пов'язані по швидкості і так далі. Хочу знову ж таки запитати вас, може маєте якісь догадки? Міноборони і «Повернись живим» анонсували бавовну у Москві. Що це може бути? Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що з військової точки зору я не бачу причин або необхідності створювати бавовну у Москві. Це моє виключно військове бачення.
Можливо, воно є обмеженим, і я чогось не розумію, там, високої політики і так далі, і тому подібне, але з військової точки зору я завжди задаю питання, для чого і які наслідки можуть бути. Чи можемо ми вплинути на якісь елементи інфраструктури, які гарантовано призведуть до того, що противник відмовиться від своїх агресивних дій, впливаючи на об'єкти в Москві? Ні. Ми не можемо. Можемо ми завдати якоїсь тотальної шкоди, враховуючи елементи тої бавовни, яку ми вже спостерігали? Ні, не можемо. Тому про що йдеться тут? Сказати дуже важко. Я розумію, що така думка тішить більшість наших людей, але знаєте, ну, треба розуміти, що за кожним таким актом бавовни, який відбувся, стоїть напружена праця і подвиг наших захисників, наших партизан, наших розвідників. І я б тут був дуже-дуже обережний і розраховував саме доцільність використання наших ресурсів для нанесення ударів на таку глибину і по якихось об'єктах. Звісно, я жодним чином не заперечую необхідність проведення глибинних операцій на якихось об'єктах, але це має бути продумана програма і комплекс заходів для того, щоб в першу чергу забезпечити високу ефективність з найменшою затратністю цих операцій. Затратність має на увазі і людське життя. Тому що підготувати висококласного фахівця, який спроможний виконувати такі завдання, це колосальні витрати, як фінансові, матеріальні і людські. Цього тижня добряче підгоріло в Кадирова. Я так розумію, що декілька десятків мінімум, тому що є різна інформація, від сотень до десятків. Кадирівців знищили десь біля Сватового, так? Що очікувати від нього? Нічого. Ви розумієте, одна справа бути генералом військ Тік-Току і впроваджувати такі великі битви, проводити їх десь в Тік-Току, розстрілюючи світлофори, кущі і так далі, тому подібне. І зовсім інша справа – битися на полі бою, виборюючи перемогу. Я щось не пам'ятаю у цій війні, ну, починаючи десь з середини квітня, щоб кадирівські штурмові підрозділи десь брали активну участь саме в бойових діях. Так, вони виступають як загороджувальні загони, так, вони виступають як легка піхота по забезпеченню завдань у другому ешелоні. Тобто це є сила, але... Це йдеться про якусь зачистку міст? Зачистку, так, проведення поліцейських операцій, боротьба з жінками, з мирним населенням, це безумовно. Але що може зробити ця легка піхота проти підрозділів Збройних сил, проти тої самої артилерії? Я щось не пам'ятаю у складі кадирівських військ хоча б однієї артилерійської батареї. Або, наприклад, танкового підрозділу. Ну, по-перше, я думаю, що бояться їм давати. Ну, бояться, не бояться, знаєте, тут така справа. Але факт залишається фактом, ми не бачимо цього. Можливо, я щось не знаю, можливо, вони є якісь. Але чисто чеченського танкового підрозділу або чисто чеченської артилерійської батареї я не бачив і не чув про це. Також невдоволення висловив Путіну особисто Пригожин, його нібито кухар. Це йдеться про те, що сфери впливу Кремля сваряться? Ви знаєте, тут я би не був такий впевнений і не сподівався на це. Тому що стратегічна мета противника всіх башт Кремля залишається єдиною – знищення України як країни, знищення українців як нації. Тобто вони можуть консолідуватись заради цього? Вони можуть сперечатися по якихось деталях. Вони можуть вигризати один одному горло, виборюючи собі шматок від того фінансового пирога, який надається їм для забезпечення бойових дій. І саме тут я цілком допускаю, що Пригожин висловив своє невдоволення. Плюс, треба розуміти, що це людина трошки іншої формації. Він не є генералом. Це є людина, яка на сьогоднішній день відчула смак влади. Мало того, ця людина має свою особисту армію. І на сьогоднішній день ця особиста армія виконує його накази.
свідчення моїх слів є ці, ну, на мою думку, трошки безглузді і позбавлені всякого сенсу атаки на Бахмут, вибачте, вагнерівцями. І тут йдеться, власне, перерозподіл коштів, я думаю. І в мене чомусь є таке припущення, що Пригожин у першу чергу думає не про велич Росії як якоїсь нової імперії, а про самозабезпечення і своє фінансове збагачення. І саме з цим пов'язані такі висловлювання, які повністю вписуються в так звану піар-кампанію, що викликає, розумієте, тут же ще може бути гра такого штибу, що його заяви викликали відповідну реакцію від Кремля, від Путіна. А не забуваємо, що за Пригожиним, за Стрілковим стоїть певна кількість електорату і достатньо активна кількість електорату. І тому зробити такий жест доброї волі, бачите, ми прислухалися, ми дослухалися до критики, ми готові впроваджувати цю критику і відповідати за неї і на неї. Це піднімає статус кремлівських вождів в тому числі. І я ще раз кажу, цей прошарок російського суспільства є досить активним. І зневажати їм не можна. От купа цих от факторів, власне, і пояснює, на мою думку, це моє переконання, чому на сьогоднішній день ми говоримо про таку підвищену роль Пригожина. І тут же, знаєте, можна навести такий приклад, яке має відношення приватна військова компанія до будівництва якихось захисних споруд, так званої лінії Вагнера. Так, так, так. Ну це ж одним не співставляється, тим більше, коли любий військовий фахівець подивиться на ці споруди, ну крім посмішки, вони нічого не викликають більше. Тому що навіть така лінія, як лінія Мажино, свого часу мало своє прізвисько «наївна лінія» або «line de naïf». Тобто, ну, вона була потужною, міцною, але німці її просто обійшли. Так само і тут. То, що там намагається створити, треба розуміти, що перш за все я хотів би подивитися на витрати. Скільки заявлено і скільки реально витрачено. І куди пішла різниця в тих коштах. Ну і в будь-якому разі зараз ця лінія це не є якийсь супер оборонний редут, який неможливо пройти. Абсолютно, абсолютно. Навіть це посміховисько, яке вони, знаєте, за наївністю своєї називають зубами дракона, ну воно до реальних зубів дракона не має нічого спільного, жодного відношення. Це зовсім інша річ. Я бачив ці зуби дракона, маючи можливість подорожувати на кордоні між Німеччиною і Бельгією. Я бачив, що це таке. Це до цього не має жодного відношення. До речі, під час виступу Путіна на Валдаї, мені от щойно згадалось, то Путін сам зізнався, що це він доручив Шойгу повідомляти міністрів там, оборони закордонних про грязну бомбу. Мені здається, що все-таки Путіна не зовсім все гаразд останнім часом. Ви бачите, що навіть втомлена лошадь, як то кажуть, конячка, і то воно щось спробувало сказати, але це виглядало настільки примітивно, а в інтелекті Лаврову відмовити не можна. Я ніколи дурним не рахував, тому що такі віртуозні політичні меседжі, які він складає, для цього потрібен певний розум і політична хватка, і дипломатичний досвід. Навіть він якось так досить мляво прокоментував і потім, як то кажуть, пішов в кущі, сховався, щоб не висвічуватися на цій абсолютній маячні. Ну, а Шойгу – це людина віддана, знаєте, як колись казали росіяни, тупойно преданий, ну, десь приблизно такого гатунку. Тому… Яка на фоні невдач цієї війни має… Якось вислужитись, погодитись. Ну, він буде робити все, що завгодно для того, щоб вціліти хоча б. І давайте будемо відверті, врятувати свої статки. У будь-який спосіб, тому що це історична традиція Росії. Якщо ти попадаєш в опалу, то ти втрачаєш все від слова зовсім. Абсолютно. І Шойгу це абсолютно чітко усвідомлює і тому намагається втриматися на плаву у будь-який спосіб, навіть у такий недолугий, як озвучування відвертої маячні. На сам кінець хочу також доволі неприємну тему зачепити. Це затримання
Богуслаєва, так, керівника Моторсічі, також затримали колишнього керівника Кримського главку СБУ, полковника Олега Кулініча. Так? Чому в нас так багато кротів, чому в нас так багато колаборантів? Чому за 30 років ми не змогли їх почистити? А коли ми їх починали чистити? Чи чистили ми їх колись? Чи проводилися у нас реальні реформи нашого силового сектора колись? Ми тільки під тиском зовнішніх обставин, починаючи з 2014 року, почали такі досить непевні кроки по створенню чогось нового. Це нас життя заставило це робити. А до цього, ну, вибачте, при всій повазі до наших героїв Служби безпеки України, треба було рахувати, що певний період часу Служба безпеки України розглядалася як просто філіал Федеральної служби безпеки Росії. Так, були наші герої, я дуже пишаюся, що я знаю цих героїв, я з ними особисто знайомий, але ситуація виглядала досить серйозно. Я вам скажу більше, що коли я писав магістерську роботу в Академії державного управління у 2006 році, для мене було очевидним, що війна з Росією буде. Так от потім, продовжуючи службу у різних штабах, коли я піднімав це питання, на мене дивилися щонайменше як на дивака. І тільки після 2014 року, знов-таки я пишаюся знайомством з цими офіцерами, які особисто позвонили і вибачилися за те, що вони мені не довіряли. Тому дивуватися нема чому. Ми всі вийшли, наприклад, я сам закінчив військове училище за радянських часів, і командний склад Збройних сил України ще 10 років тому, ще 5 років тому складався саме верхній командний склад. У більшості своїй саме з випускників радянських військових училищ, які, ну, у більшості своїй не сприймали до 2014 року навіть ідею того, що ми в якийсь спосіб можемо воювати з Російською Федерацією. Все-таки з 14-го року вже 8 років минуло. А хто вам сказав, що ми не зачищали? Ми проводили роботу. Ну, знов таки, тут я не хочу вдаватися в політичні перипетії нашого життя, але давайте згадаємо обережно період з 19-го по 21-й рік, коли намагалися знайти мир в очах Путіна, коли там намагалися вирішити ці питання десь посередині і так далі, і тому подібне. Любий процес, політичний процес або процес реформування не може бути дискретним. Він має бути безперервним. І от ця от просадка на певний період часу призвела до того, що ми з вами маємо на сьогоднішній день. Всі ці особи, які були означені, і Богуслаєвець, і Кулініч, вони народилися не вчора, і вони не одразу стали, вони проходили перед всіма, і призначалися вони вже в останній період часу, ну, за виключенням Богуслаєва, який програв, до речі, «Слузі народу». Угу. Так, так. На своїй виборчій дільниці. Щоб на мажорній ноті завершити, ця війна таки дасть нам сили почистити всіх цих колаборантів, як в силових структурах, так і зрештою політичних, ОПЗЖ і в релігійних все-таки. Московський патріархат – це, як на мене, абсолютно очевидні колаборанти, це абсолютно очевидні просто друзі Кремля, які тут є агентами. Ви знаєте, я маю таку надію, але я боюся, що, і знов-таки це базується на нашому з вами вже історичному досвіді, що як тільки ситуація полегшиться, ми знову станемо такими білими, пухнастими і такими, що все прощають. І це є велика біда нашого суспільства. Ми недостатньо жорсткі у цій боротьбі. Я не знаю, скільки ще має пролитися української крові, скільки невинних людей має загинути для того, щоб кожен з нас усвідомив небезпеку цього всього. Тому що, знаєте, люди продовжують ходити до тієї церкви. Люди продовжують слухати певні ресурси певних людей. І в нас ще багато є прихильників такого руського міра. Ця зараза дуже важко вичищається. Це має пройти покоління для того, щоб ми позбавилися цього. І від кожного з нас зараз залежить, як швидко ми це можемо зробити. Кожен з нас на своєму місці має просто не ігнорувати, не нехтувати такими заявами, вчинками, діями певних осіб, а проводити особисту роботу і допомагати відповідним органам зачищати наш простір, щоб убезпечити, власне, навіть своє життя.
Тому що він може пропустити сьогодні там якийсь вислів, а завтра той, хто зробив той вислів, наведе ракету на будинок того, хто пропустив цей вислів. Ця людина загине. І це треба усвідомлювати. Дуже дякую вам за розмову. Це Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Спокійних нам вихідних. Побачимось.